Я надаю слово Дмитру, і він далі буде вести наше засідання. Шановні колеги, я хочу скористатися порадою Романа Андрійовича і добудувати наш графік. Оскільки ми вибиваємося з часових обмежень, пропоную трошки змістити, щоб всі встигли виступити, обговорення, яке в плані зазначено, його виключити, і всі питання, які у вас будуть виникати протягом подальших доповідей, одразу ставити доповідачам. Наступним доповідачем у нас буде Олександр Архіпов, це старший юрист юридичної фірми Trusted Advisors. Це наші колеги нашого адвокатського бюро, вони спеціалізуються на супроводженні судових спорів, якщо не помиляюсь, нова фірма 2015 року. Тому, будь ласка, пане Олександре, вам слово. Так. Доброго дня. Темою моєї доповіді є питання припинення іпотеки у зв'язку з припиненням основного зобов'язання внаслідок припинення юридичної особи. І розпочати свою доповідь я хотів би з тези про основний принцип, на мою думку, зобов'язального права, а саме принцип, у відповідності до якого зобов'язання має бути виконане належним чином, у відповідності до умов договору або закону. І будь-яке ухилення або уникнення від виконання зобов'язань законом не допускається. Саме з метою забезпечення даного принципу і існують так звані аксесорні або забезпечувальні зобов'язання, до яких відноситься і іпотека як окремий вид застави, предметом якого є нерухоме майно. Ефективність та надійність забезпечення виконання зобов'язань шляхом надання в застави нерухомого майна пояснюється тим, що кредитор отримує реальну можливість отримати задоволення своїх вимог шляхом звернення стягнення на таке майно, а кредитор, маючи загрозу втратити таке майно, отримує додатковий стимул для виконання покладених на нього обов'язків. Не дивлячись на те, що судова практика та практика правозастосування у відносинах з іпотекою є досить визначеною на сьогоднішній день, і вона є зрозумілою для учасників даних правовідносин, спостерігається все ж таки неоднакове застосування окремих положень законодавства, яке пов'язане з їх різним розумінням та різним підходом до їх тлумачення. І однією з таких проблем, на мою думку, є проблема припинення іпотеки в зв'язку з припиненням основного зобов'язання ліквідацією боржника. Оскільки у відповідності до Цивільного кодексу України, а також законів про, як про заставу, так і про іпотеку, іпотека, маючи похідний характер від основного зобов'язання, припиняється із припиненням основного зобов'язання. Однак Цивільним кодексом серед видів та підстав для припинення зобов'язання виокремлено і таку підставу, як припинення внаслідок ліквідації юридичної особи, мається на увазі її повне припинення та виключення з реєстру юридичних осіб, і відсутність у таких правовідносинах правонаступності. Таким чином, буквальне тлумачення даних норм призводить до ситуації, коли кредитор, маючи невиконаний обов'язок боржника та майнового поручителя внаслідок ліквідації основного боржника, втрачає і право звернути стягнення на предмет іпотеки. Вирішення даного питання було в повній мірі покладено на судову практику, вирішальними з яких, на мою думку, є саме практика Верховного суду, яка значною мірою і вплинула на право застосування в даних правовідносинах. Так, у відповідності до рішення до постанови Верховного суду від 11 вересня 2013 року, розглядаючи спір про звернення стягнення на предмет іпотеки, саме за наявності ліквідованого боржника за основним зобов'язанням, Верховний суд зробив висновок, що в такому випадку іпотека за ліквідацією основного боржника припиняється, оскільки є похідним зобов'язанням. І до того ж, Верховним судом було зазначено, що з огляду на імперативний принцип норми щодо припинення забезпеченого зобов'язання внаслідок припинення основного зобов'язання, будь-яке визначення
порушення сторонами інших форм регулювання їх відносин є недопустимим. Така практика і така правова позиція Верховного суду значно вплинула на судову практику і, на мою думку, викликала аргументовану критику, в першу чергу, з боку кредиторів, оскільки така позиція фактично дозволила недобросовісним майновим поручителям уникнути від виконання покладеного на них обов'язку щодо передачі предмету іпотеки шляхом всілякого затягування процесу стягнення предмету іпотеки до моменту припинення основного боржника. І що, на мою думку, суперечить як основному принципу зобов'язального права щодо необхідності виконання зобов'язань, так і меті самих забезпечувальних зобов'язань. Однак, не дивлячись на те, що дана правова позиція була покладена в численну практику і рішення судів, якими відмовлялися в задоволенні позову про звернення стягнення на заставне майно, в яких також задовольнялися вимоги про визнання договорів іпотеки припиненими, і також що для мене було найбільш цікавим рішенням, це ті, в яких суди визнавали накази та виконавчі листи, видані на виконання законних рішень суду про звернення стягнення на предмет іпотеки, такими, що не підлягають виконанню в зв'язку з припиненням правовідносин з іпотеки. Однак в окремих рішеннях суди все ж таки відступали від такої позиції і аргументували її в першу чергу тим, що обов'язок щодо виконання забезпеченого зобов'язання виник на момент дійсності основного зобов'язання, і кредитор в такому випадку реалізував належним чином своє право на звернення стягнення на предмет іпотеки. Саме такі рішення і стали підставою для їх перегляду Верховним судом і в першу чергу перегляду, на мою думку, перегляду Верховним судом своєї власної правової позиції. Так, при вирішенні справи постановою Верховного суду від 10 лютого 2016 року, яка буквально нещодавно була опублікована, Верховний суд прийшов до протилежної позиції, у відповідності до якого іпотека не припиняється за у відповідності до якого і за підстави в разі наявності ліквідації Права позиція складається з того, що якщо боржник за основним зобов'язанням ліквідований, то це не є однозначно підставою для припинення правовідносин за договором іпотеки, за огляду на те, що і при визначенні, чи є це підставою для припинення чи ні, береться до уваги, чи існувало порушення права кредитора, саме невиконання зобов'язань, і чи звернувся такий кредитор у передбачений законом договором спосіб до суду з позовом про звернення стягнення на предмет іпотеки. В основу даного висновку було покладено не буквальне тлумачення норм законодавства, а насамперед норми цивільного законодавства щодо необхідності належного виконання зобов'язань і щодо принципу, основного принципу, те, що належним виконанням є саме його виконання у відповідності до умов договору та закону. Також Верховний суд зробив акцент на тому, що майновий поручитель, укладаючи договір, бере на себе ризик щодо невиконання боржником зобов'язань за основним договором. І до таких ризиків в тому числі відноситься і його ліквідація внаслідок банкрутства, і його неплатоспроможності. На мою думку, даний висновок є справедливим законом, таким, що в повній вірі відповідає і загальним принципам зобов'язального права, і меті забезпечування договорів. І в першу чергу я хотів би зазначити, що він відповідає і принципам верховенства права, оскільки в даному випадку, на мою думку, Верховний суд підійшов до даних правовідносин з точки зору їх суті та
змісту, тобто з точки зору духу закону, а не духу букви закону, який прямо значений, і про яке, до речі, і було сказано в попередній доповіді щодо доктрини добудови права. Разом з тим, дивлячись на однозначність і визначеність даного правовиснику, я б не виключав, що даний правовиснок і практика буде ставити його під сумнів, оскільки, по першу чергу, існує протилежність правових висновків Верховного суду, а також я би зауважив на проблему невизначеності у судовій практиці моменту виникнення права кредитора на звернення стягнення, а також кореспондуючого обов'язку боржника на виконання основного зобов'язання. Оскільки із рішення, яке було проаналізовано мною, Верховний суд зазначає саме про момент виникнення даного справи, саме з зверненням кредитора до суду. Однак, на мою думку, право кредитора на звернення стягнення на предмет іпотеки виникає саме з моменту звернення з відповідною вимогою, а також з моменту спливу встановленим договором або законом строку для виконання такої вимоги. І саме з такого моменту виникає право на задоволення цієї вимоги. А вже звернення безпосередньо до суду є реалізацією іншого права, а саме права на захист. З цього питання також і виникає питання щодо наслідків використання кредиторами інших способів захисту права, саме, ну, зокрема, вчинення виконавчого напису щодо звернення стягнення на предмет іпотеки. На цьому все. Дякую за увагу. Дякуємо пану Олександру. Чи є запитання? Дякую за таку прискіпливу увагу до рішень Верховного суду України. Приємно. І приємно те, що ви відслідковуєте, як трансформуються наші рішення, вони дійсно змінюються. І просив би все-таки орієнтуватися на наші останні рішення і забувати про ці попередні, там, де висловлені про висновки. А питання можна? Те, про що говорилося от раніше, і Роман Андрійович про це говорив, що врешті-решт ми повинні розуміти, якщо ми йдемо в Європу, ми повинні відходити від принципу соціалістичної законності і більше перейматися принципом верховенства права, яке зовсім не заперечує законності, але яке, крім законності, набагато ширше і вимагає також врахування принципу справедливості, необхідності врахування інтересів і однієї сторони, і другої сторони, дотримання балансу інтересів цих сторін. І тому Верховний суд України останніми своїми рішеннями, власне, і намагається запроваджувати такі підходи. І в тому числі, що стосується от таких правовідносин, про які щойно доповідалося. Намагається заохочувати добросовісну поведінку і пресікати недобросовісну поведінку. І абсолютно правильно доповідач говорив, що все-таки, коли зобов'язання береться, то ми повинні стимулювати всіляко, щоб воно виконувалося, це зобов'язання, а не зараз взяти, а завтра як можна швидше припинитися, ліквідуватися, і ніхто ні за що не відповідає. Тому Верховний суд України в одному з останніх своїх рішень, до речі, і не в одному, це тільки одне вже обнародоване, ви мали можливість з ними ознайомитися, висловив іншу точку зору, що якщо позов до поручителя чи до іпотекодавця пред'явлено до ліквідації боржника, то це зроблено своєчасно. На той час іпотекодержатель чи кредитор мав право пред'являти вимогу і вимагати виконання взятих на себе зобов'язань поручителем чи іпотекодавцем для виконання основного зобов'язання. І він скористався цим правом. І тому нехтувати його правом тільки тому, що основний боржник ліквідувався, напевно, буде неправильно. Буде явний крен, баланс інтересів на користь недобросовісної сторони. От тому так от розлого розмірковуючи, ми і ухвалили таке рішення. І те, про що Роман Андрійович говорив, можливо, дійсно вони революційні рішення, можливо, на перший погляд не сприймаються, але я думаю, ми будемо і надалі наполегливо в такому напрямку розвиватися, керуючись не просто формальним
тлумаченням закону, а його змістовним наповненням, намаганням зрозуміти, як правильно законодавець намагався врегулювати спірні відносини, а не просто формально раз ліквідувався, значить все, ніхто ні за що не відповідає. Напевно, це не зовсім правильно, і ми повинні розуміти не лише інтереси боржника, але також пам'ятати про інтереси добросовісного кредитора. Але знову ж таки, питання для дискусії. Рішення Верховного суду, правовий висновок, який ми зробили, є обов'язковим, але разом з тим законодавець каже, що суд має право відійти від нього, змотивувавши необхідність такого відходу. Можливо, ви нас переконаєте своїми рішеннями, і ми врешті-решт теж станемо на вашу позицію.